Це спортивний зал Тернопільської школи номер 3. Тут розпочався обласний етап всеукраїнських спортивних змагань «Cool Games» – перша естафета «Коло». Зараз її проходять учні Борщівської школи. Діти, тримаючись за руки, передають одне одному флорбольні м'ячі. Останній учасник команди має поставити їх на конус. Судді фіксують час команди. 11-класник Борщівської школи, капітан команди Михайло Сорокотяга, розповідає, як готувалися до змагань. Систематично старалися тренування не пропускати, не відміняти по певних причинах. Пробували всі етапи, надіємося, що виграємо. Найбільше інтересувала увагу на передачі великих м'ячів. Як на мою думку, це найскладніший етап, оскільки м'яч резиновий, він може відскакувати від підлоги в різні сторони, і це досить важко предсказати. Тому потрібно протренуватися зі своїм партнером по команді, щоб м'яч нормально відскакував. Наступна естафета – коти горошку слалом. Змагаються учасники Тернопільської школи номер 3 та Козлівської школи. Школярі котять м'яч для фітнесу навколо конусів і передають його наступному учаснику команди. Яка команда швидше впорається із завданням та не зіб'є конусів, та й перемагає. Зараз з м'ячем біжить учасниця з Козлівської команди, восьмикласниця Марія Бучинська. Дівчина розповідає, чому приїхала на змагання та яка естафета сподобалася їй найбільше. Це досить круто і можеш багато навчитися. Напевно, що скакати по кільцях. З самого початку для мене було це найтяжче, але я тепер навчилась. Ще одна естафета – великі складнощі. Учасники команди діляться на пари та відбивають від підлоги фітболи. Таким чином передають їх одне одному. Завжди беру участь в таких спортивних змаганнях, адже спорт я дуже люблю. Спорт – це моє життя і дуже захоплююсь всіма видами спорту, зокрема волейболом, естафетами різноманітними, легкою атлетикою. Головний суддя змагань «Cool Games» Любомир Бенцел розповідає, як відбувається захід. Це новий проект Комітету фізичного виховання і спорту – замінити традиційні уроки фізичної культури на більш активні, доступні для кожної дитини ігри. Комітетом з фізичного виховання запропоновано 22 естафети. Я, як головний суддя, вибрав 15 естафет для всіх трьох вікових дивізіонів. Це такі естафети, як ткач, котигорошок, котигорошок слалом, флеш-слалом, ягоди, переправа, гулівер, не спіши, що встигнути, коло. Вони працюють на правильність виконання, але на швидкість. І коли гравець команди порушує правила, суддя використовує таке слово як аут. Тобто це зупинка, це порушення правил. Гравець команди повинен вернутися на це місце, де він порушив, зробити певний жест і продовжувати рух. Це саме ця родзинка є цих змагань, що діти повинні виконувати швидко і правильно. Оця помилка – це вже їхній час, це вже їхній програш. Співорганізатор змагань Олександр Бірюков каже, переможці обласного етапу поїдуть на фінальні змагання. Вони відбудуться 20 лютого в Києві. Змагання «Cool Games» започатковані в Україні, але вже вони проходять є європейські і всесвітні змагання. І наступного цього року збірна команда України, яка буде визначена в Києві на всеукраїнських змаганнях, буде представляти Україну на всесвітніх змаганнях в Греції. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.